Перший день у літньому таборі в обласній бібліотеці для молоді розпочався з ознайомлення дітей з книжками, які є в книгозбірні. Я трохи люблю «Єнота ракету». Через це я взяв цю книжку, бо там він є. Також для дітей провели майстер-клас з виготовлення міні-книжки. Її робить 8-річна Ольга Дужик. Ми робили її з папіру. Ми її багато разів згортували. Мені подобається книжка. Ось тут, я не знаю, я бачила тут багато цікавих книжок, і воно мені подобається книжка, яка розкладується багато. Ще одна із розваг для дітей – вікторина. Під час неї дітям показують відеоролик, далі вони відповідають на запитання. Я тут в перший раз, і я дуже радий, що я тут. Мені дуже подобається зараз вікторина, це дуже так цікаво, захопливо. Книжки, як вони виробляються, як їх першими робили, це дуже цікаво. Завідувачка дитячого сектору обласної бібліотеки для молоді Анна Василюк розповіла, кожен день у таборі тематичний. Сьогодні тема – книжки. Коли ми знайомимося, вони розповідають про те, що вони люблять робити, що їх цікавить, що вони читають, і вже на основі оцих навіть їхніх розповідей я можу зорієнтуватися, що я можу їм запропонувати на наступні роки, на наступні дні. От, наприклад, сьогодні я почула, що хлопці люблять про динозаврів, там ще люблять про тварин, там ще люблять про космос. Тобто, таким чином я знаю, що я там, наприклад, наступний день я зроблю про космос. Зараз табір відвідують 16 дітей віком від 7 до 11 років, розповіла Анна Василюк. За її словами, він триватиме 2 тижні. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.